Сьогодні 14-та репетиція. Проходить на театральному майдані, оскільки генеральна. Розпочалася о 17-й годині. Ми з вами сильні, ми з вами впевнені, і ми з вами танцюємо, як усі. Не чую вас. Танцюємо, як усі. Хореограф Ніно проводить 5-хвилинну розминку. Раз, вперед, вверх, два, вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. 4-річний Павлик Дуда – наймолодший учасник. Хлопчик любить танцювати, каже його мама Ірина Дуда. Ми зранку, як ми встаємо, то Павлик питає, чи ми зранку йдемо зразу на танці. Ну, ми зранку йдемо на басейн, а на танці ми йдемо ввечері. Дитина задоволена, він знає, що не тільки він йде на танці, він знає, що ще йде до друзів, він знає, що він має сюди прийти, всіма привітатися, поздоровкатися. От, ну, знає свою роль і місце, що тут в нього є, знає, що вони мають ловитися за ручки, отакий в них своєрідний ритуал. Учасники танцюють. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Догори, чітко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 24-річний Тарас Хуміцький – найстарший учасник проєкту. Хлопець каже, що пропустив кілька репетицій, але швидко програму наздогнав. Зазвичай люди з інвалідністю, їм тяжко самореалізуватися десь в чомусь там, чи в професійному, чи в комусь такому. Добре. От, а танці – це якийсь спосіб показати, але, що ми зможемо, навіть назва така, танцюють як усі. Організатори проєкту кажуть, створили його для того, аби зруйнувати вже існуючі стереотипи в суспільстві, показати, що діти з інвалідністю – теж повноцінні члени суспільства. На цьому проєкті в нас зосереджена основна увага на дітей, в яких є певні проблеми зі здоров'ям, але разом з ними виступлять і ті діти, які не мають проблем зі здоров'ям. Тим самим ми покажемо, що всі діти рівні і вони всі танцюють як усі. Тривала генеральна репетиція годину. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.